Олег Струнь залишиться під вартою ще на місяць. Чоловіка підозрюють у вбивстві двох неповнолітніх. 15 років тому у селі Петриків на шаленій швидкості він збив на смерть двох дівчат. Слідство, яке розпочали у 2005-му, не могли завершити, бо Олег Струнь переховувався. В червні чоловік з'явився і у скоєному зізнався. Слідство поновили. І от нещодавно стався кур'йоз з мірою запобіжного заходу. 25 серпня суд дозволив Олегу Струню покинути слідчий ізолятор, а вже 27-го все-таки залишив під вартою. Прокурорка у справі ситуацію прокоментувала так. 18 серпня цього року нами скеровано до суду клопотання про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою стосовно Струня. 25 серпня цього року слідчим суддею прийнято рішення про відмову у її задоволенні. В подальшому 26 серпня матеріали досудове розслідування у вказаному кримінальному провадженні завершено і відповідно відкрито матеріали в порядку статті 290 Кримінально-процесуального кодексу учасникам, а саме підозрюваним та його захиснику. Відповідно, тому нами повторно подано клопотання до Тернопільського міськрайонного суду про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою підозрюваному вже в межах відкритого, тобто завершеного досудового розслідування, де ухвалою слідчого судді Тернопільського міськрайонного суду від 27 серпня задоволено частково та продовжено даний запобіжний захід до терміном на 30 діб.